Христове вас благословляє, Бог вся рождає. Організатор проєкту Олена Островська розповідає, до представлення театралізованого вертепного дійства готувалися упродовж 2 місяців. Самостійно складали сценарій, виготовляли атрибути, шукали колядки. Ми пластуни кожного року 9 січня організовуємо різдвяну свічечку, то кожен курінь організовує свій вертеп. Ми вирішили робити нестандартні дівочі вертеп. У нас виникла така ідея зробити онлайн зголошення нашого вертепу, щоб нас запрошували різні сім'ї, різні компанії. І таким чином ми хочемо назбирати кошти на нашу поїздку в Богданівку. Там колись народилась наша патронеса Катерина Білокур. Моє дитя украли! О Боже, Марія, не переживай, ми обов'язково знайдемо Ісуса. Я колядую своїм куреним вже 2-й рік, і мені це дуже подобається. Ми всі з нетерпінням чекаємо цього різдвяного свята, різдвяна свічечка, де кожен курінь показує свої вертепи. Цей вертеп означає, що наш курінь матиме змогу дуже здружитись між собою, адже ми ходимо всі разом, колядуємо разом, і це дуже таке зближує. І співаймо щосили, привітаємо Ісуса із поклоном щирим. Нехай же і в вашій хаті всі будуть завжди Богу раді. Нехай вам дасться і додасться, і хай весь час панує щастя. Дуже часто працюю через Фейсбук і побачила саме там оголошення про можливість замовлення вертепу. Вирішила, що це досить гарна така нагода створити святковий настрій для наших працівників, для коворкерів, для діток. Якраз скоро старий Новий рік, чому б і ні? Дуже гарна постановка, діти дуже постаралися гарно. І це щось таке нестандартне, сучасне, лайки, хайп. Це було дуже круто. Мені дуже сподобався зміст, що головне не лайки і перегляди, а головне вірити в Бога. Господарю, що Бог народився, щоб ми їх пробивали. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини.